Хочу привітати вас сьогодні з днем народження, побажати успіхів. Ну, Хмельниччина, зараз пройшли збори. Коротко прокоментуйте. Ну, дивіться, це питання актуальне, тим більше ви знаєте, що Хмельниччина була одною з найбільш мілітаризованих областей. Тому багато військових пенсіонерів і дійсно, скажімо, за ці останні роки цього перерахунку не було. Є відповідна постанова 704, є відповідний закон, і всі, звісно, всі заяви, всі очікували, що з 1 січня от, буде перерахунок. Я думаю, що компроміс треба було, знаєте, шукати вересень, жовтень, листопад. Да? А вийшло що? Що в кінці грудня вони отримали постанову, що ми відтерміновуємо. Народ вийшов, тепер перерахунок. А тепер вже й важко компроміс шукати. Да? Ви чуєте, що люди беруть? Давайте вертаємо до 704 постанови. Але ну, я сподіваюся, думаю, що є робоча група, і все-таки за цей тиждень вдасться оці там вузькі місця врегулювати і досягти якогось компромісу, яким чином, скажімо, зробити. Чи це якісь дійсно поетапно зробити, тому що ну, тут є питання ресурсу. Але більше людей обурює те, що ви чуєте. Ну, як людині пояснити, коли йому кажуть, що розрахунок не можна, да? А Коболєв там 30 мільйонів собі там бонуси виписує. Тому є питання. Тому я думаю, що за цей тиждень-два все-таки вдасться якимось чином врегулювати. Тому що якби уряд не був відмінив, не відтермінував ту постанову, я думаю, цього не було. От і все. Дякую.